Американець-мандрівник інвестує гроші в українську нерухомість. Чим житло в нашій столиці привабило громадянина Сполучених Штатів? З якими труднощами він зіштовхнувся? Та чому, за словами заокеанського гостя, без адвокату в нас з квартирним питанням не впоратися? Христина Домбровська вже знає про це. Американський мандрівник та підприємець Джоні приїхав до Києва із Шрі-Ланки. З собою взяв тільки пару штанів для крикету та кеди. Hi guys, since I came to Ukraine with basically nothing. Я приїхав майже без речей. Вже у Києві придбав собі речі. Навіть один светр за $2 із секонд-хенду. Нічого такий, правда? Та ось такі кросівки всього за $21. Реально круті. Американець протягом 10 років проживав у Таїланді, займався онлайн-бізнесом з комерції, проте з часом засумував за життям у великому місті і вже наступною країною для подорожі обрав Україну. Тут відвідав вже декілька українських міст, зокрема Одесу, Львів, Полтаву. Та найбільше йому сподобалось в українській столиці. Про свою подорож до України розповідає у власному блозі, де у нього багато прихильників. Я не хотів повертатися до США. На мій погляд, там культурно та політично занадто багато подій. Краще жити в Україні, де я не розумію, що відбувається. Саме так я зможу насолоджуватися своїм життям. Тому Київ – ідеальне місце. Він не такий великий, щоб переїхати з однієї сторони міста на іншу, як у Лос-Анджелесі. Тут за 20 хвилин ви можете загалом зустрітися з будь-яким другом у будь-якому ресторані. Іноді замість відвідування ресторанів він готує вдома. Вже улюбленою стравою став український борщ. Carrots, onions, this is a cabbage. Купив все необхідне – капусту, томати, моркву, лук. Там декілька годин і все буде готово. Можливо, кинув вдвічі більше м'яса, ніж потребує борщ. Та нічого, я ж чоловік. В Україну Джоні приїжджає 4 роки поспіль. Єдині складності – знання мови та пошук житла. Yeah, it's not even just a one bad experience. Щороку дуже важко знайти квартиру на 2 місяці. Ви маєте підписати договір на 6 місяців або більше, якщо знімаєте квартиру. Через це він почав замислюватися над покупкою власного житла. Протягом життя американець вважав це жахливою інвестицією. Однак умови володіння житлом у Києві значно відрізняються від багатьох інших країн, де він був. One of the metrics that I used when I decided to buy an apartment. Одним із пріоритетів придбати квартиру в Україні в центрі Києва – це те, що ви можете отримати житло приблизно за $2000 за середній метр. Для мене це дуже хороша ціна у світі, особливо порівняти з містами в Європі. В Барселоні чи Мадриді ціна буде набагато вищою. Купівля житла у Києві виявилася нелегкою. Аби придбати квартиру, Джоні довелось залучити навіть адвокатів. А придбати, що хотів, йому вдалося із 3-ї спроби. And the first agent that I went with. Перший агент показав мені 4-5 квартир. Вони були жахливі. Деякі з власників квартир приймали лише готівку. Я хотів зробити це законно. Тому сказав: «Сорі, я не можу це купити у вас». Ось чому я звернувся до більшого агентства. Там мені запропонували 20 квартир на вибір. Я вирішив придбати одну з них. Ми розпочали процес. Я найняв юриста. У фіналі виявилося, що документи були фальшиві. Лише з 3-ї спроби я зробив все офіційно і придбав своє перше житло на власне ім'я. Тут, якщо у вас немає адвоката, у вас немає документа, у вас немає захисту. Джоні обрав квартиру у старому будинку у центрі міста, оскільки не хотів чекати декілька років, аби заїхати у новий будинок. Проте неочікуваним для нього була численність документів, які потрібно зібрати. So in Ukraine, the process of buying a flat is a lot. В Україні процес купівлі квартири набагато складніший, ніж у нас. В Америці я даю свої гроші, і мені дають свій ключ. Тут купа сходинок. Це жах. Чому потрібно заповнювати стільки бланків? Мені здається, вони і самі цього не знають. Джоні планує проводити в Києві 4-6 місяців на рік, а решту часу здавати свою квартиру в оренду. У майбутньому планує придбати й другу квартиру. Наразі йому лише потрібно дочекатись ключів від власного помешкання. Христина Домбровська, телеканал «Київлайф». Вже завтра у Роттердамі відбудеться фінал грандіозного пісенного конкурсу «Євробачення». Трансляція почнеться о 22-й годині, причому одразу на кількох платформах, зокрема на сайті конкурсу та на Фейсбук-сторінці Євробачення. Український гурт «Go Away» заспіває свою приголомшену